Христос Воскрес! Дорогі друзі, вітаємо вас зі студії Живого телебачення у Києві. В ефірі програма «Відкрита церква». Мене звати отець Тарас Жиплінський, поруч зі мною Марта Синовіцька. І сьогодні ми за цим Тарасом не просто так, не змовляючись, вдягнули блакитні вишиванки. Тому що сьогодні ми відзначаємо День вишиванки, і це чудова нагода вам про це нагадати, хоча я думаю, ви і так це чудово пам'ятаєте. І ваші стрічки в соцмережах сьогодні вщент заповнені вишиванками різних строїв, різних кольорів. Я думаю, якщо навіть ваші стрічки не заповнені, то ваші сусіди вам про це не дадуть забути. Я нещодавно у Львові обігала пів центру міста для того, щоб в пошуках сорочки під колорадку з вишиттям. Такої, як у вас. Мене. Так, так. І була приємно здивована, ну, можливо, для когось це і не дуже приємно. От як ви думаєте, наприклад, скільки коштує вишита руками сорочка з натурального льону? 1000 гривень. 1000 гривень. Власне, думаю, що рахунок іде на тисячі. Думаю, ну, щонайменше 1005. Ну, маловато. Ну, насправді, сорочка, вишита руками, коштує 10 тисяч гривень. Ляна сорочка. Та, ляна, та. А машина-вишивка якраз коштує 5 тисяч гривень. Mm-hmm. І це мене, насправді, дуже приємно вразило, тому що нарешті ми почали, якби, цінувати і належним чином оцінювати ручну працю. Тому що, от, наприклад, моя сорочка, можу похвалитися, це моя робота, вона мені коштувала 3 місяці літніх канікул між першим і другим курсом університету. Uh-huh. І я, до речі, сама малювала узор для цієї вишиванки. І мені дуже обідно, коли всі думають, що це машинна вишивка. Ну, я не знаю, чи моя сорочка машинна, ручна. І, напевно, виглядає машинна, як ручна. Але так, мені її подарували. І тому я її також ціную, бо це подарунок дорогих людей. Ось, тому моя вишиванка для мене також цінна. Не, правда, попередніх поколінь наших друзів, але подарунок. Та, і насправді я, наприклад, якось себе по-особливому відчуваю в вишитому одязі. Не знаю, як ви? Я ще особливіше. Особливо, коли моя сорочка під колорадку, і я як священник, український священник, можу мати щось, що мене виявляє як священника, власне, колорадка. Але сорочка, яка вишита, що виявляє також те, що я українець. Тому для мене це особливо. Так, і є елементом національного строю. Так. Однак наш патріотизм, так би мовити, виявляється не тільки в нашому вбранні. Тому хочу ще раз вам нагадати про життєву необхідність зараз донатити на Збройні Сили України і молитися також за них, адже ситуація на фронті доволі складна, незалежно від того, день вишиванки ми відзначаємо, чи будь-який інший день. Дуже гарно зараз, особливо багато військовослужбовців показують свої вишиванки, публікуючи просто піксельну форму. Це моя вишиванка і піксель. Ого, цікаво, я навіть не бачила такого. Дуже гарно. Це говорить про те, що не вишиванка робить з нас українців. Вона підкреслює, вона виявляє те, що ми українці. Добре, що ми маємо наш національний стрій, але насправді важливе те, що ви кажете про вчинки. Угу. Як ми любимо Україну, якими конкретними справами. Чи захищаючи її на фронті, чи допомагаючи тим, хто захищає на фронті, через наші донати. Тому дуже важливо конкретні кроки, якими ми підтверджуємо нашу любов, а не вишиванка, якою ми зовні себе зодягаємо. Власне, сьогоднішня наша програма буде про стереотипи, про, можливо, навіть якісь церковні правила чи стереотипи, які руйнує війна. Однак, перш ніж ми перейдемо до нашої програми, пропонуємо вам традиційно переглянути дайджест новин. Відбулося паломництво українських спільнот матерів молитви до Рима. Паломництво розпочалося спільною божественною літургією у храмі царя Христа отців Василіян у Римі, а продовжилося нічними чуваннями в каплиці сестер катехиток Святої Анни. Про це йдеться на сайті апостольського екзархату. Ідея паломництва, яке припало на День матері, полягала в тому, щоб українські матері в Італії могли зустрітися, побути разом та спільно помолитися в українських храмах вічного міста.
У Римі водночас розпочалися засідання Патріаршої комісії у справах духовенства Української греко-католицької церкви. На запрошення отця Луїса Касьяно чотириденне засідання комісії відбувається в приміщенні Української папської колегії священномученика Йосифата в Римі. Робоча зустріч, присвячена актуальним питанням і викликам у сучасній формації та духовному супроводу, розпочалася зі спільної божественної літургії. На подвір'ї Катедрального собору Святого Миколая в Харкові відкрили щит пам'яті загиблих захисників України, освятив щит пам'яті харківський екзарх Василь Тучапець. На пам'ятному щиті помішано фотографії 8 загиблих героїв. Найстарший із них 1960 року народження, наймолодший – 2001-го. До слова, у неділю 12 травня в Катедральному соборі Святого Миколая презентували короткий фільм журналістки та телережисерки Тетяни Бабіної «Милосердя як сенс життя». У фільмі розповідається про перші місяці повномасштабного вторгнення, про початки волонтерської діяльності. Парафії. Президент Володимир Зеленський з нагоди Великодня зустрівся із представниками єпископату Української греко-католицької церкви і Православної церкви України. Зустріч відбулася у митрополичих палатах комплексу Софії Київської. При цій нагоді владики УГКЦ звершили пасхальне моління співом «Христос воскрес» у соборі Святої Софії. На завершення зустрічі блаженніший Святослав подарував президентові книгу «Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться», яку щойно видано у видавництві «Комора». Напередодні Дня матерів Зарваниці відбулася проща матерів загиблих героїв. У Малій базиліці Зарваницької Матері Божої відбулася архієрейська божественна літургія, яку очолив єпископ-помічник тернопільсько-зборівський Володимир Фірман. Матерів героїв привітав єпископ і митрополит тернопільсько-зборівський Василій Семенюк. Присутні молилися панихиду за загиблими захисниками біля каплиці Юрія Переможця. Водночас владиці Володимиру вручили президентську нагороду «Золоте серце» за вагомий особистий внесок у наданні волонтерської допомоги та розвиток волонтерського руху. Марта, вам у вашому житті доводилося мати якісь стереотипи, тому що хтось щось вам таке сказав, або ви собі так подумали? Мені здається, що я взагалі майже весь час живу в стереотипах. Навіть щодо церкви? Щодо церкви особливо, тому що я киянка, і я прийшла до церкви трішки пізніше, мабуть, не в дитячому віці, а вже такому більш свідомому дорослому. І мені було на початку дуже лячно зустрітися з тими стереотипами про церкву, про які я чула, наприклад, там від своїх знайомих, друзів, родичів, там, зокрема, православних. Але сподіваємося, вони не підтвердилися, коли ви вже прийшли до церкви. Ні, вони не підтвердилися. На щастя. На щастя. А деякі герої наші також думали про церкву, як про храм, де постійно клянчать на колінах, повторюють завчені молитви, змушують інших так робити, зокрема, так як ви кажете, думали, що і щодо вас підтвердяться стереотипи. Але кілька днів у житті цих людей змінили їхнє уявлення про церкву і допомогли подолати ці стереотипи. Вони побачили церкву, яка любить, як мама обіймає, яка підтримує, яка допомагає їм зцілювати їхні рани, які вони отримали, воюючи на фронті. Йдеться про реабілітацію наших військовослужбовців, яких звільнили з полону. Вони разом зі своїми сім'ями тепер мають можливість повертатися до життя, власне, у сім'ях. Не можемо сказати до мирного життя, тому що війна триває, загроза триває, але вони повертаються до своїх сімей і немовби вчаться жити з ними наново. І в цьому їм, власне, допомагає церква, яка для таких сімей, звільнених із полону захисників України, організовує реабілітаційну програму. Патріарша фундація «Мудра справа» і паломницький центр Української греко-католицької церкви проводять реабілітацію постраждалих від війни українців. І сьогодні ми говоримо з Альбіною Брильянтовою, менеджеркою проєкту «Реабілітація родин військових». Вона зараз з нами на Zoom-зв'язку. Перед тим, щоправда, давайте переглянемо ролик, у якому послухаємо фідбек учасників програми, власне, про цю реабілітаційну програму. По-перше, професіоналів, людей, так? І саме людей з великої літери підкреслюю, тому що вони не, це не їхня, як просто, вони не прийшли сюди просто як на роботу, а вони віддали
частичку себе і вклали саме свою людяність і любов, змогли об'єднати і передати це нам. Дуже понравилось, перевершило всі ожидання. Огромное спасибо вашей сплоченной команде, спасибо аниматорам. Альбина, огромное спасибо за то, что лично настояла, чтобы мы приехали. Дети мои не слышали сирен, не дергались хотя бы 10 суток. Спасибо большое, что про войну никто не разговаривал здесь. Я сказала человеку, что сегодня справді было свято. Значит, я была в полі справжньої сім'ї, і дякую вам велике. Ну, тобто, більше, напевно, нічого не треба казати, результат є. Вдячна вам всім за взагалі таку можливість дійсно бути в безпеці ці дні і за відпочинок наш, за відпочинок нас від дітей, окремо за відпочинок дітей, бо дуже рідко у них зараз є можливість саме от в близькому колі в якомусь, де всі діти такі вони в команді щось роблять разом, не просто там щось прийшли цікаве, поробили самі собі. А от саме це об'єднання, це дуже круто, і від дорослих таке ж саме відчуття, дуже насправді, ну, війна роз'єднує дійсно, і коли там хтось з твоїх подруг поїхав, хтось з твоїх знайомих на війні, ти за них переживаєш. Хочу подякувати Василю, хочу подякувати психологу Наталі за вашу роботу, всім дівчатам, які доклалися, ви робите дуже велику роботу. Хочу вам побажати наснаги, терпіння, удачі в вашій нелегкій праці. З Богом, все можливо. Продовжуйте, не зупиняйтеся. Дякую. Дуже зворушливе насправді відео і ці відгуки від учасників. Особливо мене вразило те, як один із учасників сказав, що дуже дякую, що тут не говорили про війну. Це насправді так трішки моторошно і зворушливо. З нами на Zoom-зв'язку пані Альбіна Брильянтова. Вітаємо вас, пані Альбіно, у нашій програмі «Слава Ісусу Христу». Слава навіки Богу. Розкажіть нам детальніше про цей проєкт «Реабілітація родин військовослужбовців». Яка його мета? Ви знаєте, задумали ми цей проєкт трошечки давніше, бо минулого сезону, минулого літа ми допомагали діткам, які проживають на лінії зіткнення, робили для них дитячі табори. І ще тоді в нас зародилася ідея зробити якийсь такий сімейний проєкт, не тільки для дітей, а для тих родин, які, власне, потребують реабілітації. І так вийшло, що за цей рік нічого не змінилося, і ми попали дуже влучно, тому що надзвичайно багато є проєктів для військових. Є проєкти реабілітації для дружин, які втратили свого військового, або який перебуває в полоні, чи вважається безвісти зниклим. І якось так вийшло, що ніхто ще не звернув свою увагу, власне, на родинну реабілітацію. І так, як ми поставили за мету реабілітовувати родину за рахунок її власного ресурсу, нерозкритого ресурсу, бо родина насправді має великий потенціал. І родинам треба просто цей ключик подати, показати шлях, і далі вони будуть самостійно один одного підтримувати і реабілітовувати. Тому відкрити оце от нескінченне джерело, яке в них вже є, але яке десь за роки, за якоюсь ширмою непорозуміння останніх травматичних подій, на жаль, закрилося. Наша задача була якраз і привнести в родину нові сили їм дати за рахунок якихось нових емоцій, нових якихось відновлення почуттів, сімейності, духовності. От така в нас була мета. І здається, непогано вийшло. За словами учасників, власне, вдалося зробити
віднаходження цього ключика до невичерпного джерела в самій родині ненав'язливо, що підкреслили учасники в своїх фідбеках. Розкажіть, власне, про самих учасників. Хто бере участь у цьому проєкті і що пропонується їм? Ми запрошуємо родини військових ветеранів, запрошуємо родини тих, хто пережив полон. Угу. Це такі дві категорії, які в нас десь перетинаються. Ну, я вам скажу, що ніби травматика різна, але проблеми, які з того випливають, є спільними. Всім потрібне відновлення. Єдине, що обов'язковою умовою є, це власне приїзд до нас хоча б з подружньою парою. Угу. В ідеалі ще з дітками різного віку, і з малюками у нас були учасники, і вже з повнолітніми дітками. З повнолітніми вже там трошечки приймали участь в дорослих тренінгах, трошки бавилися з дітьми. Хоча я вам скажу, що в нас бавляться всі. От цей момент, що ми ненав'язливо це робимо. В нас програма перша програма дуже активна. Але ми суміщаємо і якісь такі тренінги на серйозніші теми для дорослих, так і якісь такі забави, які повертають всіх дитинство, майстер-класи, ігри на вулиці, де приймають участь як дорослі з дитинства, згадують, як це бавитись, і на цій основі вони знову ж таки налагоджують і комунікацію зі своїми дітками. От. А розкажіть, чи легко погоджуються наші захисники, наші герої зі своїми сім'ями на участь у таких тренінгах? Чи важко, наприклад, є бар'єри, щоб погодитися на таку реабілітацію, відновлення? Можливо, хтось собі не признається, що насправді травмований і потребує такої допомоги. Чи легко погоджуються і скільки вже у вас було груп? Так і є. Ми відпрацювали вже 2 заїзди. Близько по 50 учасників в кожній, тобто це орієнтовно, залежно від кількості дітей, близько 15 родин на кожен заїзд ми запрошуємо. Більшість з них не знає, що їх чекає. Тобто я вам скажу, що так, більшості навіть дружини заповнюють анкету, реєструються на участь в реабілітації. Хлопці приїжджають серйозні, і вони не зовсім розуміють, та насправді, що їх чекає. Вони знають, що це є духовний проект. Останній в нас взагалі проходив на території Маріїнського духовного центру Зарваниця. От і чекають все вплоть до трудотерапії, але не те, що ми для них підготували. І спочатку ми спостерігаємо з психологами, вони так само підтверджують, що учасники є більш закриті такі, затиснені, але вже через кілька днів, коли ми бачимо результат, коли вони починають розкриватися, довіряти, коли починають комунікувати один з одним, включаються в командну роботу в деяких завданнях, бо вони мають завдання кожного дня, отримують, виконують, ввечері презентують. Тобто повністю бути в стороні в нашому проєкті неможливо. Також хто має бажання, окрім таких групових занять, можуть записуватися на індивідуальні консультації до психологів. Бачимо, що з кожним днем бажання спілкуватися теж з психологом індивідуально теж наростає. На жаль, за 10 днів ми не можемо дати всього-всього, але, як я сказала, показати напрямок руху, відкрити їх до того, що в них є можливості, промотивувати їх рухатися в тому напрямку, ми можемо. От, і до кінця, от я теж дивилася разом з вами відео, до сліз, тому що закінчується проект, завжди всі роз'їжджаються з дуже гарячими обіймами, зі сльозами на очах, і кожен зі своїм маленьким результатом. От про якісь вони говорили в інтерв'ю, про якісь говорили особисто десь при прощанні, що от ви знаєте, а я от. От такий там крок здійснила, а наша сім'я от прийняла таке рішення, а ми будемо от там бізнес свій відкривати. І це для нас найприємніше, що ми, звичайно, що можемо почути.
Ви вже згадали про психологів. Розкажіть, будь ласка, хто працює з учасниками під час заїздів? Яка команда? У нас насправді підібралася дуже крута команда. Психологи, психологині, психотерапевти. Це є Тетяна Кріль, Наталя Чорна і Чорний Іван. Психологи з Хмельниччини. Вони є членами Асоціації Всеукраїнської спілки психологів. В них взагалі дуже багато регалій, але найголовніше, на що ми орієнтувалися при підборі команди, це, звичайно, на їх досвід роботи з військовими. Угу. І там реально хороший досвід, вони працювали в реабілітаційному центрі «Лісова пісня», мають хорошу як групову, так і індивідуальну практику роботи і з військовими, і з дружинами, є власні наробки, власні програми, і не помилилися з вибором. Результати це засвідчують. Окрім психолога, з нами працює духівник, це отець Василь Кінах, і це наша душа і наше серце з цього нашого реабілітаційного заїзду. І також є команда аніматорів, це троє або четверо аніматорів, в залежності від кількості діток, які працюють як окремо з дітками, так і організовують нам загальні якісь заходи для всіх учасників. Це теж крута команда з школи духовного аніматора «Віха». Угу. Скажіть, будь ласка, коли буде наступний заїзд цієї реабілітаційної програми і чи є на нього ще місця? Наступний заїзд нас на 28 травня запланований, на всі 10-денні заїзди. На нього... можливо, там ще буквально кілька місць є, тому що картина міняється. На жаль, така ситуація в нас в країні, що дуже часто буває, що десь не виходить, десь родини в нас з прикордонних регіонів, Сумщина, Харківщина, складна ситуація, не всі можуть собі зараз дозволити поїхати, відірватися там на певний період від своєї домівки. Десь хлопців можуть не відпускати з роботи, таке теж спостерігається. Але кілька місць на травень ще є. Але скажу вам, ще вже привідкрию, бо буквально це от кілька днів тому стало відомо, що ми будемо робити ще один додатковий заїзд, це вже четвертий, в червні місяці. Маємо таку можливість, тому окремо проанонсуємо дати і будемо набирати знову учасників. А як саме можна зголоситися? Куди звертатися? У нас є Google форма, яку учасники заповнюють. Ми ознайомлюємося з їхніми даними, зв'язуємося і вже запрошуємо тоді до участі, підтверджуємо, спілкуємося вже детальніше. А де знайти цю Google форму? На якій платформі? Вона є на сайті Патріаршого, Мудрої справи, в наших соцмережах. Буду рада поділитися, щоб воно десь і у вас проскочило десь при ніточках. В описі до цього відео. Так, так. Гаразд, пані Альбіно, дуже дякуємо вам за розповідь про реабілітаційну програму для військовослужбовців та їхніх родин. Заохочую також наших глядачів зголошуватися, як ви почули, ще, можливо, є на травневий заїзд кілька останніх місць. Можливо, вони саме для вас та ваших рідних. Дуже дякуємо, пані Альбіно, за те, що дякуємо. Змогли вийти до нас на Zoom-зв'язок. Щасливо. Дякуємо. Добре. Щасливий вам. А далі ми продовжуємо про інші стереотипи. Ці вже про богопосвячених осіб. Чи ви бачили монаха, який у спортзалі тягає штангу? Можливо, бачили, бо він, напевно, робить це не у священичій одежі, не в монашій одежі. І ви, можливо, навіть не здогадувалися, що це монах. Є такий один відомий тепер монах на всю Україну, який не просто тренується, тягає залізо у спортзалі, але ще й встановлює значні рекорди. Йдеться про отця Макарія Дудку зі Свято-Успенської Унівської лаври. Він не просто тягає залізо, а ще й нареби і дрони збирає. І ви можете долучитися до його справи. Як це зробити, давайте подивимося у відео. Thank you.
Завжди говорю, що монах в монастир не прийшов, щоб займатися спортом. Я це отримав, так скажемо, як то в насліддя. З цієї зграї 50 безпілотників придбав монах та чемпіон України з паверліфтингу Макарій Дудка. Отець цьогоріч встановив свій 8-й рекорд з результатом 193 кілограми у вазі лежачи. Христос Воскрес! Я називаюся єремонах Макарій. Є членом студійської спільноти монахів студійського уставу. Проживаю в Уневі вже 26 років. Останніх 15 років виконував уряд намісника, настоятеля Ступенської унівської лаври. Протягом 3 років цієї повномасштабного вторгнення лавра фінансово десь біля 4 мільйонів передала фінансів для Збройних сил України різної допомоги на закуплення аут, на закуплення бронежилетів, тепловізорів, різної допомоги гуманітарної. Ми прийняли біженців, які втікали з окупованих територій. У час війни я їздив на змагання до Києва, тому що виступаю за Всеукраїнську федерацію пауерліфтингу і почав присвячувати різним подіям, які були актуальні в Україні, нашим Збройним силам України. Пізніше почав присвячувати змагання в такий спосіб, що коли я вигравав змагання, я просив людей не вітати мене коментарями в соціальних мережах, а перетворювати їх в донати. Дрони – це не є речі, які приносять смерть, а вони приносять захист нашому українському війську. Чотирнадцятого квітня я взяв участь у чемпіонаті України з пауерліфтингу і здобув свою чергову перемогу, підняв у жимі лежачи 193 кілограми, встановив свій черговий 8-й рекорд України і свій найкращий результат. І присвятив ті змагання для відкриття збору 500 тисяч гривень для закупівлі дронів для Львівської 24-ї окремої механізованої бригади. В принципі, за 2 доби мені вдалося назбирати цю суму, і я збір не закривав, продовжив його далі. Так що до сьогоднішнього дня, це фактично за якихось 20-25 днів, мені вже вдалося призбирати 2 мільйони гривень для закупівлі дронів для цієї 24-ї бригади. Завжди свої збори я підкріплюю в соціальних мережах тим, що звітую про зібрані кошти і як ті кошти, в який спосіб вже є передані на передову. Тому буквально за тиждень після відкриття збору я зустрівся у Львівській військовій адміністрації з командиром батальйону авіаційних систем, на чиї руки я склав йому одразу 50 дронів. Після того була передача дронів у гарнізонному храмі Петра і Павла минулого тижня. Там також було передано, знову ж таки, наступних чергових моїх 23 дрона. Буквально за якийсь тиждень знову будуть закуплені інші дрони і будуть передані на руки, власне, військовим. Військові просто приїжджають, і ми це все бачимо, як вони вантажують до своїх військових авто. Церква ще має священники велику довіру в народі. Це також зіграло таку важливу роль, що люди мені просто довіряли. І кожних 2-3 дні я зробив відеозвернення в Фейсбуці, в Інстаграмі, і людям звітував, скільки грошей є зібрано і скільки дронів вже є закуплено. Постійні були звіти, люди довіряли і довіряють дотепер. І постійно кожного дня я бачу, що як люди щедро донатять. Стало відомо, що отець Макарій зібрав 1,5 мільйона гривень. Більше того, збір закрив і відкрив новий. Отець Макарій з нами на зв'язку. Христос Воскрес! Істинно Воскрес! Тих 2 мільйонів гривень, які вдалося мені назбирати, я би хотів виокремити 4 особи, які в особливий спосіб до того спричинилися. Це є отець Руслан Піх своїм волонтерським рухом, отцю Миколу Борятникову з Чикаго, отцю Івану Турику і отцю Роману Сидоровичу, штат Нью-Йорк, за те, що вони подарували, пожертвували мені 1 мільйон для закупівлі дронів. Дуже важливим завданням нашим, які ми перебуваємо у тилу, не скласти наших рук, не зупинитися в тій боротьбі, підкріплювати ту боротьбу своєю вірою, молитися Богові. Я користуюся такою формулою, що добро завжди перемагає зло.
І віримо, що невдовзі це зло буде переможене Богом і нашим славним військом Збройними силами України. QR-код та банку зі збором на засоби радіоелектронної боротьби для наших Збройних сил ви зараз бачите на екрані. Також їх можете знайти в описі під цим відео. Долучайтесь, будь ласка, своїми донатами, своїми невеличкими пожертвами до справи отця Макарія, яка допомагає нашим воїнам. Однак ви можете допомогти Збройним силам не тільки донатами. І зараз я хочу нагадати про молитовну мобілізацію, яка триває у нас на живому телебаченні. Це безперервна молитва на вервиці. Реєструйтеся у формі на нашому сайті, обирайте свої півгодини. І навіть таким найпростішим способом півгодини своєї молитви ви можете їх пожертвувати на молитву за наших воїнів і таким чином долучитися до нашої спільної майбутньої перемоги. Reza por Ucrania. Prega per l'Ukraina. Modlitev za Ukraina. Pray for Ukraine. Молись за Україну! Якою б мовою не молився, молись за Україну. Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій. Ну і на завершення вже цієї неділі ми переживатимемо неділю жінок-мироносиць. Згадуватимемо про тих жінок, які стали першими апостолками, першими, хто рознесли по світу, насамперед до апостолів, звістку про те, що Христос воскрес. До речі, Марто, дуже часто закидують, що ось в церкві все чоловіки, жінок там дискримінують, не дають їй якихось служінь. А це хіба неправда? Це хіба неправда. Жінки що можуть церкву прибирати хіба що, неправда, або співати неправда, в хорі. Тому що саме в цю неділю ми бачимо, що саме жінкам Христос довіряє стати тими, хто розкажуть апостолам, яких він вибрав для того, щоб вони, здавалося б, проводили церквою звістку про те, що він воскрес. Воскресіння Христове – це є ядро нашої християнської проповіді, це найцінніше, що ми маємо в нашій вірі, і звідси розпочинається християнська віра. І при витоках нашої християнської віри, при гробі, з якого виходить воскреслий Христос, стояли жінки. І вони перші понесли і апостолам звістили цю велику новину, яку ми з вами по сьогодні розносимо по всьому світі, навіть через сучасні засоби комунікації, що Христос воскрес. Тому в цей вирішальний момент історії людства були саме жінки. Їх ми згадуємо, їм ми дякуємо за те, що вони йшли того славнозвісного ранку, першого дня тижня до гробу, щоб, здавалося б, зі сльозами довершити похоронний обряд, а побачили, що гріб відкочений, камінь відкочений, гріб порожній, і Христос воскрес. Вони його побачили і побігли сповістити апостолам. Тому згадуємо цих жінок і цю славну подію. І сьогодні продовжуємо їхню місію оголошення на весь світ про те, що Христос воскрес. При цій нагоді ми будемо вітати усіх наших жінок із цим гарним святом. Наших матерів, наших бабусів, дружин, сестер та всіх-всіх-всіх жінок, вас наперед вітаю із цим гарним святом. Ось, і бажаємо гарно усім пережити цю неділю, згадуючи про цих героїчних жінок-мироносиць. А традиційно заохочуємо усіх вас, відкривайте мудрість церкви разом з нами.